Скиглення та лай собак, таргани і нестерпний сморід. Жителі багатоповерхівки на проспекті Перемоги страждають через мешканку будинку. Із сусідами вона не спілкується і не впускає до оселі навіть поліцейських, яких сама ж викликала. Детальніше розкаже Юлія Котелевська. Олеся із родиною купила квартиру у будинку по проспекту Перемоги трохи менше року тому. Нічого не віщувало біди, каже жінка, поки не настав час заселятись. Тільки тоді зрозуміли, що у квартирі зверху коїться щось жахливе. Постійний лай собак та скиглення, а ще сморід та екскременти, які проступали просто зі стелі. Бетонне перекриття все проїдало і моча стікала, фекалії, все. Вона двері не відкриває, ні на який компроміс, ні на які розмови не йде. Іноді слышиться запах газу періодично. Також боїмося, що, можливо, взрив квартири. Ну, це ж страшно на самом деле. Мешканці під'їзду говорять, у квартирі разом із жінкою проживає понад 10 собак. На вулицю вона їх не виводить, а ще, ймовірно, знущається над тваринами. Это просто ужас, уже невыносимо. У меня маленький ребенок в квартире, 3 годика, и просто это все, и нюхает, и слушает эти маты, как она над собаками издевается, просто ужасно. Они лают, скавчат там, ну, вонь соответственная. В тамбур просто не зайдешь. Вчера была ситуация, когда у меня выбежала в тамбур кошка, я не увидела, она ее забрала себе. Сегодня утром она мне ее вернула, но кошка была просто в ужасном состоянии. Біля дверей одразу відчутно нестерпний сморід, а із щілин, що у дверях, виповзають таргани. Люди неодноразово намагались вирішити проблему самостійно, та сусідка на контакт не йде. Пішла! І ще раз пухнеш, матом пошлю! Скажіть, будь ласка, скільки живих? Матом зараз пошлю! Нас інтересує судьба животних. Пішла, ти бив! Дільничий також не може дати раду жінці, що тероризує весь під'їзд, адже навіть йому вона двері не відчиняє. Чоловік двері не відкриває. У меня нет полномочий сломать дверь и зайти в помещение. Что в таком случае? Писать заявление, жаловаться дальше. Він радить звернутись до поліції та правоохоронців викликає сама власниця квартири. Я не знаю, вон цей чоловік арештовує чоловік. Я його відчула, що тут закон. За 10 хвилин приїжджає патруль поліції. Здравствуйте. Дозвольте, ми тут помістимося з вами. Потім не поліція, мовчу, що тут Черняк розгорович. Звонила женщина при нас. Она держит в своей квартире неопределенное количество собак. Она их не выгуливает, фекалии текут соседям на голову на 8-й этаж. Жінка двері не відчиняє, тож патрульний спілкується з нею телефоном. Це поліцейський. Я тільки що з вами спілкувався по вашому телефону. Можете, будь ласка, відчинити двері вхідні? Помитися в квартиру категорично заборонено Конституцією України. Ірина, я перепрошую, Ірина, що ви мене чуєте? Одну хвилинку. Ви хочете мені сказати, що Конституція України на території Харкова не має дії? Я зараз набираю гарячу лінію Києва. І ми будемо спілкуватися з ними. Я вас почув, зрозумів, Ірина. Заспокойтесь, будь ласка. Закон України. Я не хочу нічого чути. Ви зі мною розмовляли. Ви все почули тоді. Я сказала, я вічна під двері, не буду нікому. Майже півгодини вмовлянь та жодного результату. Власниця квартири двері так і не відчинила. Нагримала на поліцейського та відмовилась писати заяву. Кваліфікувати я не берусь по даній ситуації, тому як я їх не бачу, тих тварин, квартиру ми не потрапили, тому як відмовились спілкуватися. Напишемо заяву, матеріали відберемо, пояснення, заяву напишемо та передамо у відділ поліції Шевченківського району, а далі там вже будуть направляти на виконавця, слідчого або дільничого, там вже будуть з'ясовувати, в чому справа. Мешканці будинку в свою чергу написали чергову заяву на проблемну сусідку. Вони сподіваються, що з появою нової статті, яка передбачає покарання за жорстоке поводження з тваринами, їм все ж таки вдасться покарати жінку, яка не дає їм спокійного життя. Юлія Котелевська, Макс Артамонов, вечірні новини.